Де подивитися третій раунд кваліфікації Ліги чемпіонів «Київське Динамо Штурм»? Здається, Олександр Зінченко знайшов свій фірмовий прийом в арсеналі. Катерина Монзуль відпрацювала головною арбітриною на фінальному поєдинку жіночого Євро. Друзі, всім привіт! Упродовж наступних декілька хвилин ми з вами поговоримо про всі найцікавіші новини зі світу українського футболу, які були протягом цього тижня. Все, що від вас потрібно, це поставити вподобайку цьому випуску, а також підтримуйте нашу рідненьку Україну в описі цього відео. Ну а ми приступаємо. У середу 3 серпня у рамках першого туру третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів зустрінуться київське «Динамо» та австрійський «Штурм». Зустріч розпочнеться о 21:00. У прямому ефірі в Україні матч буде доступний на телеканалі «Сетан» та «Спорт». Також поєдинок можна буде переглянути безкоштовно на OTT-сервісі «Сетан» та «Спорт.ком». Це буде номінально домашній поєдинок для киян, але команда Мірчі Луческу проведе його за межами України через повномасштабне вторгнення Росії. Матч відбудеться у польському місті Лодзь. Здається, Зінченко знайшов свій фірмовий прийом в арсеналі. Прихильники лондонців у захваті від пасів Олександра. Зінченко провів свій другий товариський матч у футболці лондонського арсенала. Каноніри перемогли Севілью з розгромним рахунком 6-0, а Сашко провів на полі 79 хвилин та знову показував крутий рівень футболу. Є відчуття, що прихильникам особливо запам'яталась довга передача Олександра на Бакайо Сака, яка переводила атаку на протилежний фланг. Українець доставив м'яч своєму одноклубнику, наче той радіокерований. Хочу зазначити, що це вже не вперше, адже у першому товариському поєдинку Зінченка проти Челсі було щось схоже. Каноніри кайфово відреагували на скіл українця. І ось декілька з цих реакцій. Стівен пише, дальній пас Зінченка нереальний, а виглядає абсолютно невимушеним. Наступний коментар такий: Зінченко як снайпер зі своїми передачами. Ну і наостанок ось така реакція. Зінченко знайшов положення Сака на далекій відстані, наче навігатор. Бажаємо Олександру Зінченку і надалі робити високі досягнення в арсеналі. Катерина Монзуль стала першою українською арбітриною, яка судила жіноче Євро. Поєдинок відбувся 31 липня на Вемблі між збірними Англії та Німеччини. Англійські дівчата перемогли Німеччину з рахунком 2-1, а Катерина Монзуль роздала аж 7 жовтих карток. 4 англійцям і 3 Німеччині. Київське «Динамо» зіграло благодійний товариський матч проти «Евертона» на Гудісон Парк та поступилися з рахунком 3-0. Але не це саме приємне. Приємне те, що Віталій Миколенко привітав Мірчу Луческу з днем народження, зайшовши до роздягальні «Динамо» після поєдинку та вручив йому футболку «Евертона» з 77-м номером. Саме стільки виповнилось містеру, з чим ми його також і вітаємо. Диво гол Мудрика Аяксу та його зізнання, кому він його присвятив. На 33-й хвилині благодійного матчу Аякс-Шахтар півзахисник гірників Михайло Мудрик завдяки індивідуальній майстерності забив шикарний гол. Після цього поєдинку він сказав наступне: «Я грав з Миколаєвом на спині, але за кожне місто України я переживаю однаково. Це все Україна, це все наші люди. Присвячую цей гол всім нашим захисникам. Якщо цей гол та наша гра викликала у українців та наших захисників позитивні емоції, то ми все робимо правильно. А також своїм батькам, яких давно не бачив, майже півроку. Також своєму куту. Хочеться вже побачитися з ним». У черговому предсезонному контрольному матчі португальська «Бенфіка» нашого Романа Яремчука грала проти англійського «Ньюкасла». Українець з'явився на полі на 59-й хвилині за рахунку 2-2, а через півгодини зробив асист на свого партнера по команді Енріке Араужу. Цей гол став переможним у підсумку 3-2. Український півзахисник Владислав Кочергін допоміг полякам святкувати перемогу у виїзному єврокубковому матчі. Це сталося у матчі кваліфікації Ліги конференцій другого туру. Матч-відповідь Астана-Раков. Кочергін на 16-й хвилині суперпострілом знищив дев'ятку суперника. Вітаємо нашого хлопця з забитим м'ячем. Олександр Зінченко після матчу Арсенал-Севілія віддав свою футболку хлопчику з прапором України.
Хлопчика буквально доставили до Олександра Зінченка, який подарував йому свою футболку. Ось за що ми і любимо футбол. За такі приємні моменти. Ну і наостанок. Київське «Динамо» за сумою двох матчів у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів пройшли стамбульський «Фенербахче». У третьому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів київське «Динамо» зіграє проти австрійського «Штурма». Проти них ми ще не грали, тому що це за суперник, ми дізнаємось в середу 3 серпня. Друзі, а на сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то обов'язково підтримуйте його вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати наступних схожих відео. Бажаю кожному з вас добра, бажаю миру. Слава Україні! Героям слава! Україна! Україно! Після далечі доріг, лапарапапам!